Як ми перейшли до питань фінансування, це найцікавіше питання у світі, але от Міша дуже мене просив, щоб я виділив час і щоб він зробив надважливе оголошення. Це справді дуже важливе оголошення, і для мене честь, що ми на це виділяємо ефірний час. Міша, ще раз дякую. Від імені спільноти «Інформнапалм» я хотів би подякувати всім глядачам, всім нашим читачам, які підтримали в нас цей скрутний момент. Річ у тому, що один з засновників нашої спільноти, наш активний учасник, він доволі важко захворів. І ми зараз чекаємо результатів гістології і продовжуємо збір коштів для того, щоб він поборов цю хворобу. Як ви знаєте, якось так трапилось, що за п'ятий рік інформаційної війни в тому часі, «Інформнапалм» і вся наша ком'юніті, воно є на вістрі цієї війни, і ми не маємо жодної ніякої державної або ж недержавної підтримки. І нам в подвійному сенсі дуже приємно, що звичайні люди відгукнулися і допомагають нам з цим ділом. Оскільки окрім нас і шановні читачі та прості люди, у нас більше немає ніякої підтримки, за що вам велика шана та повага.